І вітання, це програма діалоги. Сьогодні у нас у гостях Володимир Сагарда і це власник мережі Аміго Тревел. Доброго дня. Доброго дня. Сьогодні ми поговоримо про чергову нагороду, яку вдалося отримати. Як ви поза кадром сказали, це туристичний Оскар. Розкажіть, власне, що ж таке Starway Tourism Awards? Starway Tourism Awards це таке, таке дійство, яке проходить. За кордоном, як правило, нагороду проводить Coral Travel Ukraine. Це рахується найвищою категорією в туризмі. В номінаціях були представлені по сім категоріях. Однією з категорій, наша мережа зайняла перше місто серед міст до 200 тисяч. Так званий туристичний оскар це перший на Закарпатті. З часів існування взагалі міжнародного туризму. Тому це дуже висока нагорода для нас. І, Знакова подія. Да, завдячуючи нашим туристам, які довіряють нашій мережі. Тому ми дуже раді, що саме в 2021 році ми отримали таку високу нагороду. Безперечно, готуючись до ефіру, я дивилася в інтернеті, яке масштабне нагородження чекало на всіх учасників. Це дуже масштабна подія і проводиться вже багато років, так? Так, якщо не помиляюсь, з 2005 чи 207 року проводиться, чи з 2008 року, я вже не пам'ятаю. Ми були представлені взагалі на Старвей такі два рази. В в тому році Старвей не відбувався взагалі. Випав. У 2019 році ми. По категорії Best отримали тільки табличку. А 21 2021 році ми вже маємо Кубок Старвий. І взагалі було сім номінацій. Одна з номінацій була Грузія, Це окремо йде. Потім номінація Власники мультіофісів. Це декілька, хто має декілька офісів Coral Travel. Останні номінації це вже по кількістю населення в Україні. В, міст, в містах населення. От дивіться, що передує такому нагородженню? Як обирають переможців? За чим? За якими критеріями? Критерії тільки одні: кількість туристів, відправлених через агенцію. Угу. Чому саме Coral тревел ви радите своїм туристам? Е... Які переваги? Ну, ми не тільки продаємо корол тревел. Але ну, просто таке дійство проводить тільки Coral Travel такого високого рівня. Тобто І інші туроператори проводять інші дійства. Також ми в цьому році взяли по Туї по ТОП-30, ми 26-те місто в Україну взяли. Наші на Собранецький один в Ужгороді знаходиться Туй Нью-Стайл. І ми з партнером там а, відкрилися. А, Біля двох років тому. Угу. І в цьому році ми вже були представлені як топ-30 України. За два віщевными. роки такий результат. Це дуже круто. Дуже чудовий колектив, хороша команда. Тому результати є. От дивіться, зараз ну, час пандемії. Всі говорять про те, що туризм занепадає, туризм страждає. Чи ви помітили таку тенденцію? Тяжкі часи для туризму були на початок так званої пандемії. Це було у березні місяці, я пам'ятаю, 17 березня ми зупинили свою діяльність до 1 липня 2020 року. Ось фактично ми десь 4 місяці не працювали. Потім уже почалося збільшення потоку туристів. Ну, вже 21 рік більш такий продуктивний, масовий. Але звісно, що люди перед кожною поїздкою переживають, що будуть якісь зміни. Кожна країна видумує собі якісь правила, які не сумісні взагалі з логікою. Тому дехто відтягує переносить, відтягує свою поїздку на потім. До прикладу, ще дуже багато за рахунок низької ціни наших чартерів з України, українських авіакомпаній знизили ціну на Італію, і багато хто купляв квитки на Італію і зараз, непередбачено Італія закрилася, і тому Дехто втратив навіть гроші за квитки. Тому туристи не знають, що буде завтра, не знають, хто що видумає. І тому в цьому плані а, туризм а, страждає. Але основні напрямки залишаються, такі, як Турція це номер один напрямок, потім Єгипет, Греція. В цьому році дуже популярними стали. Домінікана Занзібар за рахунок чартерних рейсів і, так скажемо, нижче ціни, за яку платять інші країни, там напрямку Домінікана Занзібар десь порядка 30-40% дешевше, як в інших країнах. Тому до звичних напрямків доєдналися такі екзотичні напрямки. Дуже багато в цьому році популярні і Мальдіви. Бачимо, там багато хто в Інстаграмі, Фейсбуці скидує, що вони на пляжах Мальдів. Тому і в трошки ціна зменшилася. Влітку, звісно, є популярними і Хорватія, Чорногорія, Албанія. Албанія набирає оберти, Греція. Ну і багато інших напрямків. Дуже впав попит на Болгарію. Але найдешевшим сегментом є Болгарія. Угу. Найдешевша. Ну, Андрійця, а послуга раннє бронювання. Я знаю, що раніше це була дуже популярна послуга, чи зараз туристи не бояться завчасно бронювати собі відпочинок там на літо? Якраз ми не багато на ринку. Наш, наша мережа на на ринку тільки 5 років. Не знаю, як було там раніше. До 2016 року, але протягом останніх п'яти років я не бачив такої великої, так скажемо, масової потреби в ранньому бронюванні, але в цьому році так сталося такий переломний момент, що, що за рахунок тому, що Єгипет і Турція втратили під час так званої пандемії багато. Коштів, що багато хто не їздив, вони підняли ціни, і по ранньому бронюванні тепер так, смачніша ціна, і багато хто вже на 22-й рік забронював Туреччину, в основному Туреччину бронюють зарані. Ну, ранньому бронюванню Туреччина є актуальна. Єгипет, як завжди, ціни не передбачувані, зловити і спрогнозувати ціну на Єгипет. Практично неможливо. Навіть приходили до нас органи статистики і просили тенденцію, тенденцію цін, підняття, падіння. Нереально практично зловити момент, коли підніметься ціна, коли спуститься. І дуже багато є випадків, що туристи, коли бронюються там по одній ціні, а Інші туристи бронюються там за декілька днів до виїзду, і потім зустрічаються в одному готелі на одному пляжі і починають спорити, чому вони взяли за таку ціну, а потім за таку ціну. І, ну, і починається потім по приїзду. Туристи виясняють, чому так сталося і так далі. Тому по Єгипту зловити ціну і передбачити її це практично нереально. Буває, що за пару днів до вилюту вона буде більшою, як по ранньому бронюванні, а буває і наоборот. От Тому... дивіться, ви сказали: Amiga Travel 5 років на туристичному ринку. Так. І досягти таких результатів, в принципі, це дуже-дуже дуже важко. І я, я вітаю вас з тим, що вам це вдалося. Даку. Але як гадаєте, що змушує ваших туристів звертатися саме до Amiga Travel і знову і знову користуватися вашими послугами? Які ваші переваги? Ми працюємо практично 0,24, наші менеджери є професіоналами в своїй сфері. Однозначно деяким туристам і не подобається в нас бронювати. Туризм це завжди якийсь, так скажемо, як ми називаємо, клей, переноси рейсів, затримки рейсів, якісь непоселення в готелі може бути. Які від нас не залежать. Різні нюанси, вони е, потім відвертають туристів від або від нашої, або від іншої агенції. Вони переходять. Як одна туристка мені сказала, що турагентів треба міняти як паригмахерів, тому що вони розслабляються. Ну, тому е, ми стараємося з кожним туристом, з туристами працювати е, добросовісно, окре, ну, окремий підхід мати. Але не завжди вдається все виконати, тому, тому що у кожного туриста є свій характер, і у кожного туриста є своє бачення на відпочинок. Ми виявляємо ці потреби, намагаємося втілити їхню поїздку, ну, так скажемо, да, їхні та? да, побажання. Але не завжди нам це вдається, але бачите, що. В більшості більш... вдається. Так, да, більшості вдається. Тому так. маємо такі результати. Ну що ж, ми з вами зустрілися напередодні Нового року Різдвяних Свят. І оскільки 2021 рік закінчується, я мушу вас запитати, які плани у Amigo Travel на 2022 рік. Плани на 2022 рік нашою командою ставляться такі, що ми. Будемо розширювати кількість офісів, збільшувати колектив, пробувати ще завоювати ринок за рахунок онлайну. У нас є крутезний сайт, ми в нього будемо вкладувати більше часу, більше грошей. Однозначно хочеться збільшити кількість туристів. Я, як пообіцяв, на огородженні наступний Кубок Старвей. Я також хочу його взяти. Попробуємо нашою командою його взяти. Я думаю, в нас це вийде. По іншим операторам також є такого плану нагородження. По Джойнапу ми залишаємося в категорії Вінер і також сподіваємося, що нас запрошать. запросять на нагородження. Також за кордоном проходять Джойнап нагородження. Потуї ми вже взяли, як я раніше казав, топ-30. Хочемо, ну, топ-30 України, 26 те місце. Ми взяли, хочемо піднятися ще на, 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 на вищі е, категорію. Повійти в топ-20. Ну, є топ-30, і там вже по місцям іде. Угу. Ну, да. Попробуємо в десятку війти е, в наступному році. От такі в нас плани нашої команди професіоналів. Дякую вам за те, що до нас завітали. І наостанок, можливо, нашим глядачам щось побажаєте. Хочу побажати вам наступному році, що ці зміни в світі не впливали на ваш настрій. Хочу побажати вам чудових поїздок, хороших емоцій. З наступаючим вас Різдвом Христовим. І щоб все було добре в 2022 році, щоб ми забули це, як кажуть, страшний сон, ці всі зміни. Однозначно, воно кардинально не, уже не зміниться так різко до кращих. Але я думаю, що тенденція йде до кращого, і ми адаптуємося. До цих змін, які нам нав'язали. Думаю, все буде добре. Дякую ще раз за те, що завітали. Бажаю, звичайно, нашим глядачам відкритих кордонів, а вам вдячних туристів і якнайбільше. Дякую. Сьогодні у нас у гостях був Володимир Сагарда і це власник бережі Аміга Travel. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі на телеканалі МСтудіо.